Доброго дня. Сьогодні ми будемо презентувати техніку нанесення матеріалу софт губкою або набивань. Це одна з найпростіших технік, яку може засвоїти кожен, тому починаємо. Підготовка стін нам потрібна як під шпалери. На стіні можливі якісь там царапини, невеличкі ямки, які, в принципі, ми закриємо шаром нашого матеріалу. Спочатку наносимо перший шар матеріалу на товщину зерна, але що важливо в першому шарі? Ми наносимо, формуємо нормальний шар матеріалу і не формуємо ні в якому разі, не намагаємось зразу ж почати його розносити, там, тоншити, щоб матеріал. Бо тут у вас тоді буде пересихати і ви наловите стиків на першому шарі. Це дуже, в принципі, важливо. Ми будемо вертатись, да, там, цей матеріал розносити, так, щоб все нормально у нас вийде. Ось дивіться, зразок у нас площа десь приблизно 2 квадрати. Ось ми, дивіться, нанесли, да, ну скільки там? Ну трохи менше, ніж півтори. От тепер ми вертаємось на початок зразку і знову тут прибираємо трохи зайве, розносимо всюди. Дивіться, яке завдання, да? Ми повернулися перший раз, але не намагаємось зразу все це за один раз підрівняти, сформувати малюнок. Ми не малюємо на першому шарі. Наше завдання – рівномірно нанести матеріал по всій поверхні. Ви будете на дотик відчувати, як підсихає матеріал, кельма вже буде, ну, не так плавати на всій стіні, як до цього. Він буде трохи підлипати. Це все буде відчувати на дотик. Дивіться. Перший шар вже ми нанесли, їм ми перекрили всі подряпини, які були на стіні, да? І в принципі ми вже зрозуміли, що невеликі подряпини наш матеріал закриє. Чекаємо 7-8 годин повного висихання і потім будемо приступати до другого шару. Отже, перший шар у нас висох, тож приступаємо до нанесення другого. Для цього нам знадобиться губка, звичайно. Тут вона що, дороблена, просто ви самі формуєте той малюнок на губці, який вам потрібен. І наше завдання рівномірно не з одного разу там залишити весь матеріал, а поступово, отамповуючи, десь вертаючись, десь розносячи більше-менше, набиває. Пам'ятаємо, що за один раз ми там нанесемо, ну скільки там, 15-25 квадратних сантиметрів. Тому знову наносимо матеріал, вертаємось, де у нас забагато, повертаємось, розносимо і пішли. Десь повинні ви нанести там метр-півтора, потім можна буде думати, як там формувати малюнок. Завжди пам'ятаємо, що краще зробити трохи менший малюнок, не такий густий, ніж зразу забагато нанести. Бо ми можемо повернутися і додати матеріал, якщо ми побачимо, що замало. А коли вже ми багато нанесемо, то у нас буде таке. Потім побачите на об'ємі гладеньке п'ятно. Дивіться, ми нанесли десь пів зразка, да, у нас частина вже підсихає. Ми, ну, будемо пригладжувати це. Але, так, як кажу, не намагайтесь першого разу зробити весь малюнок. Ми будемо вертатись
Також дивіться за симетричністю малюнку. Якщо ви десь зробили п'ятно, так же воно повинно повторитися там в якійсь частині вашого малюнку. В чому ще класність цієї техніки? Тому що дуже легко заховати огріхи першого шару, якщо ви їх наробили. Край, там де у нас набито, намагаємось не формувати з нього малюнок ще, бо нам треба буде вертатись. Також вертаємось в ту частину, яку вже приглажували. Іноді у нас будуть з'являтися такі штуки, так? Дивіться, коли по сирому, то ми можемо їх ще заховати, але це у нас частки перламутру, які катаються, тому якщо вже буде фінішне формування малюнку, то їх краще залишити і зрізати по сухому. Ось дивіться, я, наприклад, да, мені не подобається, що тут десь у нас такий більш рідкий малюнок. Да? Ми вертаємось і ще додаємо сюди матеріали. Але пам'ятайте, що треба буде вернутися і його загладити. Формуємо далі наш малюнок. Коли ми наносимо рідкий малюночок, то нам, ми можемо завжди вернутись і додати матеріал. А якщо ми наляпуємо густими п'ятнами, то це все буде потім важко виправляти. Дивіться, ми вже формуємо остаточний, розгладжуємо малюнок, так? Які у нас ще можуть виникнути питання? Питання реставрації. Так, звісно, десь у нас була якась вибоїна, ми просто цю вибоїну так само підшпаклювали, нанесли матеріал, дали йому трошки підсохнути і сформували малюнок. Не треба робити реставрацію від стіни до стіни. Стосовно кольорової гами, вона дуже багата. Ми можемо затонувати її в будь-який колір. Стосовно вологого прибирання, також, дивіться, це повинна бути губка, але без абразивного матеріалу, щоб просто не стерти саму фактуру. Ось на цьому і все. Ми завершили одну з найпростіших технік нанесення софту. Чекаємо ваших вподобайок і підписок. А в коментарях пишіть, як ви наносите софт на об'єкті.